Телеканал КРТ представляє. Точними є саме тест-системи. Їх проводять винятково у лабораторіях, а експрес-тести виявляють тільки непрямі ознаки вірусу і не є дієвими, особливо в перші дні інфікування. На сьогодні в Україні підтверджено 2203 випадки захворювання на коронавірус, 61 людина вилікувалася, 69, на жаль, летальні. Низькі показники одужання пояснив Ляшко. Пацієнтам двічі роблять тест на коронавірус. Якщо обидва негативні, лише тоді можна вважати, що людина одужала. Оброблення одного зразка займає до 3 діб. У Вінниці, до речі, сьогодні повідомили про одужання найстаршої пацієнтки. 73-річна жінка поборола коронавірус, незважаючи на гострий інфаркт та двосторонню пневмонію. А ось віце-президент Національної академії медичних наук України Дмитро Заболотний відповів на запит харківського адвоката щодо прогнозів поширення епідемії в Україні. За підрахунками академіка, на коронавірус може захворіти майже 9,5 мільйонів населення. При цьому летальні можуть бути від 500 тисяч до мільйона випадків. Зараз з нами на скайп-зв'язку лікар-епідеміолог Катерина Сояк. Ви чули прогноз академіка Заболотного? Наскільки ви оцінюєте можливість таких масштабів поширення інфекції і, відповідно, таку величезну кількість летальних випадків в Україні? Добрий вечір. Ну, я слышала его от вас и слышала в интернете эти заявления. Конечно, хотелось бы понимать, на чем основывался академик, да, делая такие прогнозы и озвучивая такие цифры. Ну, наверняка из тех случаев, которые мы имеем сейчас, и из количества обследованных. Если сравнивать эти цифры, ну, действительно, у нас из 8 тысяч обследованных людей получается, что 2 тысячи положительных. Це найвищий показник в світі. Це найвищий показник в світі. Да. Если сравнивать эти цифры, но опять-таки разные категории людей попадают под обследование, поэтому интерпретировать данные на всю Украину, возможно, не очень корректно. Но я не буду это как бы оспаривать, потому что не знаю, чем руководствовались коллеги в институте. Пані Катерино, справа в тім, що він зробив просту арифметичну дію. Взяв кількість населення України за 37 мільйонів і зробив пропорцію з китайською моделлю, скільки там на кількість населення виздоровіло. Але там, знаєте, як кажуть нас в Україні, що в нас Китай – це якби сама така дисциплінована, скажімо так, диктатурна модель, китайська модель боротьби з коронавірусом. Є шведська модель нічого не робити. А в нас в Україні кажуть, роблять ніби буцім то, як оголошують китайську, насправді йде як шведська, а різницю крадуть собі в кишеню. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз стосовно тривалості карантину і коли, на вашу думку, ми повернемося до нормального, красивого, передлітнього, а зараз вже весняного, квітучого життя? Ну, действительно, если брать математическую модель, которую взяли коллеги в институте, да, вы говорите, в институте эпидемиологии, ну, это довольно грубое обобщение. Понятно, что, наверное, других цифр не было, поэтому сделали такое обобщение. Но прогнозы нужно делать, основываясь на чем-то. Правильно. Мне сложно их сделать, потому что я доктор-эпидемиолог, работающий в конкретной больнице, госпитальный эпидемиолог, отвечаю за профилактику на уровне больницы, поэтому прогнозы на всю страну делать все-таки не буду браться, потому что нужно владеть цифрами, но в любом случае мы ожидаем все-таки прирост заболеваемости, потому что сейчас только начинается этот пик. Мы видим уже большое количество людей с подозрением, с симптомами, с подтвержденными диагнозами. Среди своих коллег-медиков также встречаются уже случаи. Поэтому в любом случае ожидается подъем заболеваемости, и это не может пройти очень быстрым. Я думаю, что это затянется, так как и в других странах около 3 месяцев, 6 месяцев дают прогнозы во всем мире эпидемиологи, которые оценивают ситуацию. Пані Катерино, на завершення запитання такого характеру. Ми знаємо, що майже три тижні тому, через україно-польський кордон зайшло тільки на Галичину понад 18 тисяч наших українців. Ймовірно, частина з них була заражена, бо тому що це було, вони були не тільки з Польщі, в основному були з Італії, з Іспанії. І чомусь третій тиждень пройшов, ми знаємо період, скільки інфекція поширюється і потім виходить, так би мовити, назовні. Чому немає піку? Ну, вы знаете, сложно сказать, почему нет пика. Возможно, люди не обращаются, возможно, у них нет семейных докторов для быстрого выявления этих случаев. Масса может быть причин, начиная от логистики пациента, от маршрута пациента нашего, до каких-то личных причин, почему не обращаются. Не могу это точно знать.
Но, в принципе, среди коллег вижу, что больше и больше пациентов есть с подозрением. И, в принципе, по статистике мы также видим рост заболеваемости. Поэтому еще не исключено, что мы видим и какой-то яркий подъем. Но никто, конечно, не хотел бы такого варианта, поэтому в любом случае хорошо, что его нет. Если это действительно такая ситуация, она соответствует действительности, тогда это хорошо. І ще також, можливо, я від вас почую теж ще одну позитивну відповідь. Заспокойте, будь ласка, наших глядачів, населення України, бо кажуть, що чи дійсно 80% хвороби, 80% людей хвороба проходить, по суті, безсимптомно, без різних таких зовнішніх ознак, в легкій формі. Безусловно. Може бути не 80, але около того процесу. 20% достаточно, чтобы система здравоохранения понесла большой ущерб. Поэтому ни одна страна с большим количеством пациентов, которые требуют интенсивной помощи, не справляется. Да, но 80% повезет. Дякую. Дякую, миємо руки. Ми вам щиро вдячні за позитивні такі новини. Вам міцного здоров'я, 36,6. Дякую. Це була лікар-епідеміолог Катерина Сояк. Дякуємо.